Ми вернулися до трансляції. Інтертелеком здає позицію. Коли зранку ми прокинулися в офісі і бачили, що людей на Майдані було мало, то зараз люди знову підходять, знову. Зараз людей все збільшує, збільшує, збільшує. Ось, тобто знову Київ прокинувся, а після ранку знову люди йдуть, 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 лишать їх живі. Ось. Але дуже, дуже багато поранених, дуже багато забитих. Ой, привіт! Десь обличчя просто знаємо, десь бачили. Як там прожектор стоїть? Дивіться, там вот эта країна, вона прожектор. Привет.
Улицу зараз я снайпер на дахах. Просіть і принесіть носки, щоб можна було піти передувати. Ми тут почали, а потім поїхали. Ми тут уже лікарня, хлопці. Тут а, все, ми тут тут ночували, тут вже все, і трубку лежали. Алло, привіт. Ну що там, що там? Ну тут по всьому периметру снайпери, застрелені снайпери. По всьому периметру Майдану снайпери. На Грушевській... На Європейській площі снайпери. Ну якби до Укрдому наші дійшли, Укрдом знову наш, але снайпери. Там всюди снайпери. І по периметру Майдану так само снайпери, і просто в наглу стріляють по людях, які на Майдані. Що? Що? Що ти кажеш? Алло, Жаночка, любимая. Ну, я туди зайшов, я зайшов в проспілки, походив по проспілкам по першому поверху. Але я тут вилетів, потім вилетів просто кулею, тому що я почав здихатися там. Так, ну, просто, ну, воняє просто кривьою. Ось, я, правда, ще почав просто задихатися. Тому я вилетів.